Вітаю! В ефірі «Книга скарг» і нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити сховищам, які є на Хмельниччині, і куди хмельничани та мешканці нашої області можуть ховатися у разі тієї чи іншої загрози. Захисні споруди на Хмельниччині врятують життя чи стануть братською могилою? Питання безпеки нині як ніколи актуальне. Воно й не дивно, адже в країні вже четвертий рік триває неоголошена війна. Періодично вибухають снаряди на складах боєприпасів. А мандри радіоактивної хмари з Росії, про яку українці дізнались лише через 2 місяці поспіль, змусили замислитись про своєчасність оприлюднення інформації, важливої для здоров'я громадян. Тому нині людей дуже непокоїть питання їхньої безпеки. Куди бігти? Куди ховатись у разі тієї чи іншої загрози або надзвичайної ситуації? Де шукати бомбосховище? Чи зможуть вони врятувати життя? Не знаю, громадянам Хмельниччини ніхто нічого взагалі не каже. Кожна людина має відповідати сама за своє життя і влаштувати свої бомбоубіжища, якщо це можливо. Але взагалі я не знаю такого місця, де могли б всі сховатися. Тобто такого тут в Хмельницькому, я думаю, що нема. Тільки є, напевно, для, наприклад, міської ради, от вони собі можуть собі таке дозволити. А прості люди, вони будуть більше всього, що вмирати на вулиці просто. В кожних домах написано, що місце там, де можна ховатися. Підвал. У місті я не бачила ні одного її позначки, де є якесь сховище, тому що я так по центрі, по інших районах міста ходжу, я не бачила, чесно кажучи. Там, де ми живемо, неподалік, там є. Казали, що є. А де це саме? Розкрийте таємницю. Ми живемо в його западному частині міста. Ось там є. Де всі будуть бігти, ми будемо туди бігти. А так маємо надію, що все буде добре і нікуди не будемо ховатися. Все буде добре. Куди побіжете? Я думаю, вже сенсу ховатися не буде. Все. У мене власний будинок, я маю сховище, так. Самі побудували, скажімо так? Самі побудували, давно багато років. Воно задіяне так, як підвал, ніби у землі. Великий, гарний, славний, до чоловік 15-20 може влізти з нашого перевулку. Фахівці переконують, що основний вид захисту цивільного населення від більшості видів загроз аж ніяк не бомбосховища, а евакуація з небезпечних місць. А в захисних спорудах люди повинні перебувати лише доки їх не вивезуть із зони загрози. Захисні споруди класифікуються як сховища, це більш надійне, яке герметичне, воно дозволяє укрити від радіації, від хімічно небезпечних речовин і так далі. Відповідно, далі йдуть протирадіаційні укриття, вже не герметичні, вони дозволяють захистити від радіації, відповідно, вже від хімічного проникнення хімічно небезпечних речовин не всі. І є, відповідно, найпростіші укриття, до яких відносять в тому числі і підвальні приміщення, відповідно, погреба, які є на приватних садибах, використовують для укриття також і підземні переходи в містах, де є це метро обов'язково, це найбільш такі могутні, де можуть розмістити людей. Що стосується укриття в захисних спорудах, в сховищах, протирадіаційних укриттях, то вони повинні забезпечувати елементарні умови перебування там людей. Вони там постійно не перебувають, але максимум до 3 діб. Після цього, відповідно, поступає інформація, як людей евакуювати, в захисту чи як. Ну, на протязі цих 3 діб там повинно бути умови, тобто санвузол повинен бути, повинно бути водопостачання, повинно бути запаси води, чи, відповідно, бутильовані, як сьогодні найбільше дозволяє. Раніше не було таких можливостей, то спеціальні ємкості, де були, де мереж водопостачання, вода там накопичувалася, перевірялась і постійно оновлювалась. Більш використовують бутильовану. Повинна бути система вентиляції повітря обов'язково. Повинна бути система енергозабезпечення. Більшість сховищ знаходиться на території підприємств і установ різних форм власності. Захисні споруди, вони в основному знаходяться на підприємствах і передбачені для працівників підприємств.
Якщо в них є можливість розмістити це ще додатково непрацююче населення, то це вже з розрахунку. А так, по відповідно, укриття по, і по підвалах, і так далі. В нас проведена велика робота була минулий, позаминулий рік по місту Хмельницькому. Саме по приведенню підвальних приміщень, ті, які є в будинках, до того, щоб могли люди там розміститися, приведення їх в порядок. Тому що, самі розумієте, вони зачасту використовувалися як додаткове приміщення, де мешканці будинку могли собі якісь свої речі там зберігати і так далі. Скільки ж захисних споруд на Хмельниччині? В нас протирадіаційних укриттів і сховищ всього є 916 одиниць в області. По їх стану були, скажімо, до початку війни дуже мало приділялось уваги, і уваги приділялось що? Підтримання їх потребує значного коштів, тобто фінансового ресурсу, який, в принципі, тоді не виділявся. Якщо взяти з тої ситуації, яка склалась в країні за останні роки, ця ситуація суттєво змінилась в плані виділення коштів і в плані, відповідно, то, що на них проводяться ремонти. Якщо взяти в цифрах, то протягом 15-16 року на приведення в належний стан захисних споруд було виділено з бюджетів різного рівня 6,5 мільйонів. За 2017 рік було, зараз завершується проведення ремонтів на 10 захисних спорудах, і на які виділено 3,5 мільйона гривень. Раніше мережа захисних споруд була значно розгалуженішою, але поступово їхня кількість скорочується. Ця мережа була більша, але, на жаль, за часи, починаючи з 90-х років, коли йшла приватизація, коли, відповідно, багато підприємств потужних сьогодні не працюють, а не працюють підприємства, приватизація йшла, і, на жаль, захисні споруди, хоча вони не підлягають по законодавству приватизації, в багатьох вони не готові до використання в цьому плані. Основне сьогодні, от останні, починаючи з 70-х років, нас не передбачалось будівництво захисних споруд саме в спальних районах, під будинками сучасними. Самі розумієте, чому якраз політика потепління була холодної війни в ці часи, і думали, що не потрібно буде до цього звертати увагу. Але, на жаль, події сьогодні в нас на Сході показали, що люди в своїх підвалах, в багатоповерхівках укриваються і в своїх погребах, і в підвалах, і коли йдуть обстріли, там тільки можуть знайти захист від тих бомбардувань, обстрілів, які там відбуваються. Вірогідність попадання в будинок менша, ніж вірогідність враження людини чим осколками, які можуть бути, якщо десь розірвалося поряд. Тому, мабуть, що краще сховатися в підвальному приміщенні, в любій низині, в любій канаві, ніж стояти просто на відкритому на відкритій місцевості і надіється, що тут будинок не розрушиться, вас нічого не накриє. То і приклад, і життя показало, що на Сході сьогодні люди в основному ховаються, і де і в панельних будинках, в тому, находять прихід, коли йдуть обстріли, вони куди шукають, вони ховаються, і там вже обладнали собі місця для перебування, якісь запаси води, продукти харчування, якісь лежанки і так далі. Кожен день ми бачимо цю інформацію по засобах, масової інформації. Вони укриваються в цих підвальних приміщеннях, і вони їх рятують життя. Значить, доцільно все ж таки сховатися там. Нам влаштували невелику екскурсію з захисними спорудами Хмельницького. Їхній стан різний. Сховище у мікрорайоні Рожична, що за адресою Кам'янецька 257/1, зустріло стійким запахом сирості та плісняви. І хоча косметичний ремонт тут робили 3 роки тому, всі стіни вже у грибку. Ми знаходимося в захисній споруді за адресою Кам'янецька 257/1, будівля, в якій розташований навчально-методичний центр цивільного захисту безпечної діяльності Хмельницької області, і також амбулаторія сімейної медицини мікрорайону Ружична.
Дана захисна споруда передбачена, може тут укритися до 300 осіб. Вона забезпечена всіма видами енергозабезпечення, водопостачання, теплопостачання. Тобто тут автономно вона може функціонувати і, в принципі, до така кількість людей тут може розміститися. На даний час дана захисна споруда використовується як натурна дільниця навчально-методичного центру обласних курсів, де всі слухачі, які проходять нас навчання, мають можливість ознайомитися, що таке захисна споруда, або, як в народі говорять, бомбосховище, покажіть нам, що це воно таке. Чим вона обладнується, які особливості, тут запасні виходи повинні бути, тут, відповідно, броньовані двері, тут надійні, відповідно, стеля перекриття, що якщо і зверху складеться, як ви говорили, буде зруйнований будинок, то він, саме це перекриття, не буде зруйновано, воно витримає це навантаження. А запасний вихід дозволить людям, якщо навіть тут будуть уламки, то через він винесений за межі будинка, і можна буде через нього, відповідно, покинути цю захисну споруду. 15 захисних споруд у Хмельницькому непридатні для використання за призначенням. Однак, за словами начальника управління цивільного захисту населення Хмельницької міської ради Дмитра Білоуса, вони не можуть отримати дозвіл на їх списання. До прикладу, сховище, що під Хмельницькою автостанцією номер 1, затоплене водою. Якщо її відкачати, будівля автостанції завалиться. Це місце масового скупчення людей, і в місці масового скупчення людей повинна бути така захисна споруда. В свій час вона збудована, але зараз її використовуватись не можна, затоплена ґрунтовими водами. Є заключення гідрологічної партії наших, Українська гідрологічна компанія, Подільська гідрологічна партія. І висновок: осушення приміщення захисної споруди від підтоплення ґрунтовими водами за допомогою насосів може призвести до розвитку суфозійних процесів, виносу дрібних частин ґрунтів, що послабить основу фундаментів будівлі і призведе до її деформації та руйнування. Тобто, якщо викачувати воду, просто автовокзал завалиться. Ми в 12-му році послали такі акти, затверджені, підписані, що дана захисна споруда не може використовуватися за призначенням. На превеликий жаль, 5 років нам сказали, що не можу. Київ нам каже, не може, їм видніше на місці. Можемо ми її використовувати чи не можемо? Вони кажуть, шукайте інші причини, шукайте якісь виходи, як її використовувати. Ну як? Є заключення. Відкачати воду завалиться це саме. І нам дану захисну споруду не списують. Таких одна захисна споруда обленерго тільки списана, то при умові, якщо побудують, вони дали гарантійний лист, що вони побудують іншу захисну споруду. От одна із 15 списана. От 14 захисних споруд. У нас є така захисна споруда, ви проїжджали, де молокозавод. Вона все, вона зруйнована до основання, там вже вивезен кирпіч, а числиться захисна споруда. Там ні входу немає, ні виходу, воно засипано все. От, тобто, таких 14 захисних споруд нас не відповідають вимогам і не можуть використовувати за призначенням. Тому ми просимо вас, журналістів, допомоги, щоб звернутися на Київ, якимось чином вирішити дане питання. Чому ж у столичних владних кабінетах не хочуть списувати непридатні для захисту людей сховища у Хмельницькому? Де рятуватись, якщо 14 захисних споруд із 66 існують лише на папері? Ми розповімо вже у наступній нашій передачі. Так що, далі буде! Сподіваюся, що ви тепер знаєте, куди ховатись у разі тієї чи іншої загрози. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» і автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!